Вечір добрий, підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко у анонсі. Особливі навчання, рятувальники змагались, допомога хворим, чемпіонат серед швидких. Журналістське свято, вітання та настанови, Вознесіння, свято відкритого неба. Минулої доби бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню. Двоє українських військових отримали поранення. Від початку поточної доби окупанти 7 разів обстріляли позиції ООС. Двоє військовослужбовців загинули, четверо отримали поранення, ще четверо травмовані. Про це повідомляє прес-центр Об'єднаних сил. Ворог також обстрілював наших захисників з озброєння, бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї, заявили у штабі. Загроза капітуляції. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко звернувся до президента Зеленського із вимогою чітко окреслити свою позицію щодо запровадження миру на Донбасі. Заява його представника в тимчасовій контактній групі у Мінську про заборону українським військовим захищатися під час обстрілів, а також про зняття економічної блокади з окупованих територій, п'ятий президент назвав небезпечними. Наслідком такої позиції можуть стати щонайменше скасування санкцій проти Росії та навіть пряме вторгнення військ агресора на Донбас. Червоні лінії – це є ні капітуляції. Червоні лінії – це є ні розстрілу наших солдат. Червоні лінії – це ні легітимізації окупації через механізми визнання податкового, визнання режиму власності, визнання режиму окупації. Бо якщо ми себе не будемо захищати, ми не можемо вимагати в інших країн такого ж адекватного захисту. Якщо ми вимагаємо, щоб продукція підприємств, окупованих в території і вкрадених підприємств, не мала доступу на ринки країн Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейського Союзу, а самі з цих вкрадених підприємств будемо купляти продукцію, це просто призведе до режиму скасування санкцій. І кожен має розуміти наслідки подібних заяв і подібних кроків. І тут все залежить від того, які директиви дає той, хто має право, відповідно до Конституції і законодавства, діяти, як він бачить мир. Бо мир на умовах капітуляції – це не є мир, а це є капітуляція. І про це ми маємо постійно пам'ятати. У Рахові реконструюють мережу водопостачання в Тячеві школу номер 2. На ці потреби виділяють близько 19 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. 6 червня комісія Мінрегіону погодила фінансування важливих для Рахова та Тячева проєктів. За понад 9 мільйонів 400 тисяч гривень здійснюватимуть реконструкцію мереж водопостачання та каналізування по вулиці Шевченка в Рахові. На реконструкцію Тячівської ЗОШ номер 2 виділяють понад 9 мільйонів 34 тисячі гривень. Джерело фінансування робіт на об'єктах у Рахові та Тячеві – державний бюджет ДФРР. У Міністерстві регіонального розвитку вже за 2 тижні подадуть ці проекти на затвердження до Кабінету міністрів. Тож вже цього літа у Рахові розпочнуть роботи з реконструкції водопровідних мереж, що вкрай потрібно для високогірного міста. А в Тячеві відновлюватимуть один з найбільших навчальних закладів громади. Кошти на ці потреби вдалося отримати завдяки клопотанням народного депутата України Василя Петьовки, який вказує на важливості фінансування цих проєктів з державного бюджету Державного фонду регіонального розвитку. Василь Петьовка, обраний народним депутатом від Тячівського та Рахівського району, каже, вдячний усім, хто підтримав його ініціативи у цьому напрямку та буде виконувати роботи. Відновлення мереж водопостачання та реконструкція навчального закладу насправді важливі і потрібні для жителів Рахова та Тячева проекти, адже йдеться насамперед про добробут і здоров'я місцевих жителів та комфортні і зручні умови для навчання та виховання підростаючого покоління. Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулись до Новика. Закарпатські нардепи обурені станом дороги Мукачево-Роготин. Щоб її відремонтувати, щороку потрібно не менше 500 мільйонів гривень на ремонт. Автошлях Н-09 сполучення Мукачево-Роготин Закарпаття має протяжність 207 кілометрів. Дорога проходить через всю область і приймає на себе переважну частину пасажирських та вантажних перевезень, з'єднує Закарпаття з Івано-Франківською та Львівською областями. Ця дорога має для Закарпаття велике значення як в розвитку економіки,
економіки, так і туризму. У зв'язку зі зміною проїзду важкового транспорту до Румунії та Угорщини трасу навантаження зросло ще більше. Щорічне збільшення трафіку, розвитку логістики з одного боку, хронічного недофінансування дорожньої галузі з іншого призвели до катастрофічного стану дороги. Вкрай погіршився стан дороги після цьогорічної зими. Привести автошлях до ладу можна або капітальним, або ж принаймні вдосконаленим середньопоточним ремонтом. На справжню небезпеку перетворилися мостові переправи в селищі Буштино та Тересве, які потребують капітального ремонту. Через катастрофічний стан дороги в області постійно створюється соціальна напруга. Жителі блокують та перекривають трасу, вимагаючи ремонту. Враховуючи значення дороги Н-09 Мукачево-Рогатин, службою автодоріг ще у 2015-му було вирішено розпочати ремонт усієї ділянки до дороги в області. Виготовлено проектно-кошторисну документацію, проведено тендер та заключено договір з переможцем. Щоб завершити ремонт цієї дороги протягом 5 років, в області щорічно ці потреби потрібно фінансування на менше 500 мільйонів гривень. На 2019 рік заплановане фінансування у сумі 285,5 мільйонів гривень, з яких 26,5 мільйонів – на завершення робіт та введення в експлуатацію мосту в селищі Буштино, що дозволить вирішити одну з болючих проблем. На продовження поточного середнього ремонту дороги – 262 мільйони гривень. В Ужгороді під будівлею прокуратури чоловік намагався себе підпалити. За фактом подій, яка мала місце 6 червня, неподалік адміністративної будівлі прокуратури та господарського суду зареєстровано кримінальне провадження за частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства». Наразі встановлено, потерпілий ужгородець на вулиці облив себе речовиною з пляшки та власноруч підпалив. Після цього, намагаючись загасити полум'я, побіг до річки Уж. Огляд місця події проведено слідчими поліції, які прибули за викликом. Чоловіка з опіками було госпіталізовано до Закарпатської обласної клінічної лікарні. Вже сьогодні вранці чоловік помер у лікарні. Геннадій Москаль подав позов до Окружного адміністративного суду міста Київ про скасування рішення Кабінету міністрів України щодо спроможності Мукачівської об'єднаної територіальної громади. У законі чітко написано, що підставою для створення ОТГ є позитивний висновок обласної державної адміністрації, заявляє голова ОДА. Хочу нагадати статтю 19 Конституції України, яка гласить: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Позитивного висновку ОДА немає, тому рішення однозначно буде скасоване судом як незаконно. Парламентські договорняки – це не привід для порушення законодавства. В законі чітко прописано, що має бути спочатку позитивний висновок обласної державної адміністрації. Позитивного висновку облдержадміністрації не було. І навіть коли Кабінет міністрів готував своє розпорядження, то він надіслав сюди листа із проханням погодити проєкт розпорядження про визнання спроможної Мукачівської об'єднаної територіальної громади. І це погодження від обласної державної адміністрації теж не було. От стаття 19 Конституції чітко вказує, що посадові органи і органи державної влади і місцевого самоврядування можуть тільки діяти в спосіб, передбачений законодавством і Конституцією. Тут явне порушення процедури. Оперативники затримали ужгородця, що намагався продати вибухівку та бойові гранати. Підозрюється житель Ужгорода, який намагався незаконно продати дві гранати F1 та тротилову шашку. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Крім того, правоохоронці опрацьовують коло осіб, які могли бути співучасниками злочинної діяльності. У справі триває досудове слідство. Затримано на хабарі у 900 доларів начальника рибного господарства Закарпатської області. Встановлено, що неправомірну вигоду він вимагав від приватного підприємця за позитивне погодження дозвільних документів щодо будівництва форелевого господарства. 900 доларів вилучено у службовому кабінеті керівника управління. Наразі особу затримано. В Ужгороді стартували змагання рятувальників. Особовий склад підрозділів – 16 команд з усіх районів Закарпаття боролися за звання «Кращий пожежний рятувальник області» за міжнародним форматом. У результаті заходу, які організували вже вдруге, беруть команду, що представлятиме край на всеукраїнських змаганнях. Детальніше у сюжеті. Дух змагання, адреналін та спортивний азарт переповнюють рятувальників. Це представники частин Державної служби України з надзвичайних ситуацій зі всіх районів Закарпаття змагаються за звання «Кращий пожежний рятувальник області». Захід вже другий рік поспіль проводять на подвір'ї аварійно-рятувального загону спецпризначення в Ужгороді. Я настраюсь. Що, тяжко дається? Адреналін є, ноги, руки не витримують, ще й погода така, що
трошки так душно. Саме важкий потерпіли, бо то вже є кінечний етап, вага, дистанція, воно все там враховується. З потерпілим дуже важко. 3 дні, але треба, щоб і в підрозділах трохи, воно по-другому було. Змагання європейське, а в підрозділах в Україні трохи не така обстановка, як в Європі. Але змагання класне, подобається. Робота рятівника завжди важка, бо ніхто не знає, коли що очікувати, в який час, в день, вночі. Ситуації різні. Важко, але справились. Вже більше місяця готувалися до цього. Справляємося. Ми рятували навантаження на легені, що дуже важко в апараті ці всі там 2 хвилини, півтора продихати. Ну, сама більша нагрузка на легені. Жарко, легені просто-напросто відказують. Індивідуальні та командні у 2 видах програми за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge змагалися ДСНСники. По 4 рятувальники з кожної частини змагалися в особистому забігу на швидкість. Середній час для орієнтиру – 2 хвилини. Підйом по висувній драбині у вікно 2-го поверху. Далі учасники піднімають на мотузці рукави. Потім спускаються, є там такий пристрій, називається кайзер, і вони за допомогою молота мусять перемістити, скажімо так, ударами вагову стіночку. Після цього вони біжать між фішками, тобто ну, пробігають змійку. Далі вони беруть, бачите, пожежна машина, беруть ствол, влучають сіль. Пробігають через ворота, повертаються, беруть манекен, який важить 80 кг, і задом його дотягують до фінішу. Естафета для 16 команд з 15 районів краю та збірної управління ДСНС України у Закарпатській області. Всі учасники отримають грамоти, найкращий пожежний рятувальник, крім звання та медалі. А краща команда, крім кубку, отримає грошові винагороди. За результатами змагань сформують команду, що представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях. В Ужгороді змагались екіпажі швидких. Учасники команд показали, чи готові надавати першу невідкладну допомогу в екстремальних умовах. Загалом участь взяли понад 40 команд. Які випробування для них підготували організатори та як з ними впорались учасники, дивіться у сюжеті. Працюють медики згідно протоколів. Кожне із завдань для бригад швидкої – таємниця. Однак умови роботи та змодельовані ситуації максимально наближені до реальних. Ти мене слышиш? Сатурація 90. Цьогоріч на змагання медиків екстреної невідкладної приїхала 41 бригада швидких. Команди з усієї України та 7 країн Європи. Все, аби вдосконалити свої навички. Насправді ми хочемо цим самим, крім того, щоб зібрати всіх разом спеціалістів, це те, щоб вони поспілкувалися між собою, знали, де хто як працює, тому що є специфіка в кожному регіоні, могли поспілкуватися з закордонними фахівцями в цій галузі, поділитися своїми враженнями про їхні системи, про нашу систему. Найбільше у нас є трансформація екстреної медичної допомоги. Лікарі ж, які в навчаннях участі не брали, мали нагоду спостерігати за ходом роботи. Це потрібно, потрібно для того, щоб бачили працівники, як діяти в таких важких випадках. І моделювання різних випадків однозначно потрібно, тому що не всі ДТП одного формату. В рамках медичних змагань лікарі надавали першу медичну при серцевому нападі, отруєнні, передозуванні ліками, анафілактичному шоці. Окрім практичних, здавали теоретичні тести, а ще демонстрували навики водіння. Влаштували справжнє ралі швидких. На Ужгородщині водій мікроавтобусу наїхав на пішохода. Жінка загинула. Як повідомили в головному управлінні Нацполіції Закарпаття, повідомлення надійшло від 61-річного чоловіка, який скоїв ДТП. Водій мікроавтобусу розповів, що в селі Невицьке по вулиці Головній неподалік від ресторану він не впорався з керуванням та здійснив наїзд на пішохода. Водій був освічений, він був тверезий. Автомобіль поміщено на спецмайданчик Ужгородського райвідділку поліції. А от на Воловеччині, не дотримавшись дистанції, на дорозі мікроавтобус вдарив легковик. ДТП сталося на трасі Київ-Чоп, неподалік від дорожньої станції Нижні Ворота. Прибувши на місце події, інспектори виявили 2 автомобілі – «Мерседес» та «Міцубісі» з механічними пошкодженнями.
У ході спілкування з водіями патрульні з'ясували, що водій мікроавтобуса не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з легковим автомобілем попереду. На щастя, ніхто не постраждав. 6 червня 2019 року «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на поїзди номерами 960-961, 962-963 з сполученням Кошице-Мукачево-Кошице, які курсуватимуть з 9 червня. Вартість квитка становитиме в еквіваленті 7,5 євро. Квитки вже можна придбати у міжнародних касах. У Мукачеві ці поїзди матимуть зручне стикування з поїздами до практично усіх регіонів України. Зі словацького боку буде зручне стикування з поїздами Інтерсіті та нічними поїздами до Праги, Братислави та інших міст ЄС, розповів директор департаменту з організації внутрішніх та міжнародних пасажирських перевезень ПАТ «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. Закарпатський «Шато Чизай» отримав найвищу нагороду виноробства. У Києві за підтримки галузевого журналу «The Ukrainian Farmer» пройшла премія аграрного сектору України. Престижну відзнаку отримав директор підприємства Анатолій Полосков. Премія проводиться вдев'яте, яка відзначає найкращі підприємства аграрного сектору України. Серед номінантів – великі агрохолдинги та господарства. В Ужгороді до Дня журналіста нагороджували почесними грамотами та відзнаками майстрів пера. Фотокореспонденти, телевізійники та радійники, а ще журналісти друкованих видань отримали відзнаки від обласної ради та адміністрації. А кого цього року самі журналісти визначали кращим, розкаже Тетяна Ценько. За вміння ставити каверзні запитання та пристосовуватися до будь-якої ситуації, а ще домагатися інтерв'ю у будь-який спосіб. Обласна рада та адміністрація відзначає медійників з нагоди Дня журналіста. Хотів би всіх колег привітати зі святом і побажати нам всіх цікавих свят. Журналістку нашого телеканалу Світлану Комлєву відзначили почесною грамотою за її багатогранність та універсальність. Вона заради цікавого сюжету готова і на мітлі політати, і взяти коментар у тваринок. Я сам бачив це. Ми відзначаємо почесну грамоту за універсальність телевізійній журналістиці. Дякую. Висока майстерність та професійність – особистий внесок у розвиток журналістики, а також сумлінну щоденну працю. Від обласної ради відзначили головного редактора М-студіо Вікторію Росул. Я не буду коментувати, я краще даю можливість привітати своїх колег кожному номінанту. І вітаю ще раз із нагородами. Дякую. Чесно кажучи, дуже вражена, дуже дякую вам за роботу, за розуміння, за співпрацю. Для колег багато говорити не буду, лише дуже коротко. Закарпаття варте того, аби ним пишатися, і все в нас буде добре. Я в цей день хотів би побажати вам три головні речі. Перша – це, щоб ваша професія приносила вам хороший прибуток, щоб ви могли присвячувати журналістиці весь свій робочий час. Друге – щоб ця робота приносила вам, було вам задоволення, було в кайф. Всіх колег, всіх вітаю з професійним святом. Бажаю залишатися об'єктивними, як тільки можна, і людяними. Ну і, напевно, якось прорвемося далі. Тетяна Когутич – журналістка з багаторічним досвідом. Вміє знаходити час для своєї родини, хобі та разом з тим писати цікаві і актуальні аналітичні статті. Пригадує, як на початку кар'єри писала для щоденних газет у Києві. Зізнається, та робота дала їй чимало досвіду та залишила приємні спогади. Переконана, свобода слова є. Головне – дотримуватися журналістських стандартів. Є формат об'єктивності, завжди є дві точки зору, дай їх, а читач не настільки дурний, щоб не зрозумів, що з того є, ну, якби фейк, а що з того є правда. Ну, а самі журналісти голосуванням визначили уже втретє кращою Оксану Штефаньо, журналістку однієї з місцевих газет. Я дуже приємно здивована, чесно кажучи. І я дуже вдячна колегам, бо це як якийсь бонус, що мені надалі треба залишатися у журналістиці. І сподіваюся, що читають колеги, колег матеріали. Ну і, а з іншого боку, можливо, якісь там дружні якісь навички, коли зустрічаємося, їдемо у спільних поїздках. Визнання щоденної праці – це завжди приємно. Але краща винагорода – це любов глядачів та ваша нам довіра, заради кого ми і працюємо. Дякуємо, що обираєте М-студіо.
Колективом студію відзначила й обласна рада профспілок. Саме наш телеканал завжди інформував найсвіжіші новини, що стосуються облпрофради. Це не тільки спортивні змагання, конференції, але й проблемні питання. Тож, як нагороджували журналістів, дивіться далі. Було, що нагороджується грамотою, було, що до Дня журналіста обласна рада профспілок також визначила 25 кращих медійників у різних номінаціях, серед них і колектив М-студіо. Саме наш телеканал щоразу інформує подробиці облпрофради. Це і спортивні змагання, і звітні конференції, зокрема, і проблемні питання. Є в нас конкурсне журі, яке визначає, хто краще висвітлював профспілкову тематику. Зараз дуже багато питань висвітлювали, і ми дякуємо нашим журналістам за те, що ми зараз боремося за наш будинок профспілок, за наше майно. Важливою та потрібною працею журналіста вважає і голова профспілок, працівник культури України Наталія Товтин. Я хочу особисто вам подякувати, маю на увазі колективу М-студіо. Це дуже важливо. У наш час, коли всіх розрізняють, багато чого в державі проходить, збиратися хоча б на професійні свята. До привітань журналістам долучились голови організації профспілок і інших галузей. Я тільки бажаю, кажуть журналісти, що дійсно вони більше співпрацювали з нами. Також на заході обговорили питання правового захисту та робочих місць, зокрема, підвели підсумки роботи профспілок. 6 червня християни східного обряду відзначили одне з найбільших свят у році – Вознесіння Господнє. Для вірників села Рокосово-Хуського району це свято подвійне, адже їхній храм побудований на честь свята Вознесіння. Цього року урочисту службу у Свято-Вознесінському храмі відвідало дуже багато гостей. На урочистій службі побувала і наша знімальна група. Господь вознісся на небеса. На 40-й день після Христового Воскресіння християни в усьому світі відзначають свято Вознесіння Господнього. Ним завершують Великодні свята. Це останній день, коли у церкві вітаються словами «Христос Воскрес». Для віруючих свято Вознесенського храму села Рокосово – це ще й храмове свято. На свято Вознесіння ми ходимо всією сім'єю щорічно до церкви, тому що це дуже важливий праздник не лише для нашої сім'ї, а лише і для нашого цілого села. Тому для нас це таке сімейне свято, яке ми відвідуємо всією родиною, всією сім'єю і очікуємо до себе в гості багато гостів. Для нас свято Вознесіння є дуже одним з найвеликих свят, тому що як мої батьки посіщали цей храм, ми самі рукосівчани, я теж, мої діти ходять до церкви, ми молимося, знаємо багато молитвів, заздалегідь, прибираємо хату, так, варимо обід. Так як це у нас храмове свято, то для нас воно є дуже важливим, тому що сюди приходять всі ті діти, які народилися і хрестилися в нашій православній церкві. До нас в церкву з'їжджаються з усієї України. Ви бачили і отці, це вже ученики нашого отця Степана. Тобто це і отець Віктор, який служить у Порошкові, це і отець Юрій, який служить у Криму. Це всі вихованці нашої церкви. Святкову службу з архієрейським візитом відвідав і преосвящений Симеон єпископ Угульський. Рокосово, говорить настоятель храму отець Стефан, об'єднує і згуртовує церковні громади Хущини, Виноградівщини та Іршавщини. У нас сьогодні на престольному празднику практично з різних куточків Закарпаття представлена і Перечинщина, це Мукачівська єпархія, і з Мукачева, і Тячівщина, і Хущина, і наші всі сусіди Іршавщини, Хущини. Рокосівський свято-вознесенський храм є популярним місцем паломництва. Кожної п'ятниці тут проводять службу святиням. У нашому храмі ще необичні три святині. Це мироточива ікона Спасителя, це необичне, нерукотворне зображення ліка зі сльозою на правому оці, стопи на камені. Урочисте богослужіння у цей величний день відвідав і один з благодійників храму, депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, хотіли б також відмітити і тих людей, які стараються зробити посильну жертву для храму, для благоустрою тут в Свято-Вознесенському храмі, і відмітити їхні труди, знаючи о тому, що вони збирають собі сокровища на небі,
Но церковью також отмічаються ті люди, які совершають ті добродетелі для святого храму. По славі Святої Православної Церкви Божої милостю, смиренний мат, митрополит Хуський і Виноградів. Аксіо! Святкова літургія зібрала у храмі надзвичайно багато дорослих і дітей. Віряни говорять, що богослужіння сьогодні і справді було особливим. Можу вам сказати, що я відвідувала літургії і в Києво-Печерській лаврі, і в Почаївській лаврі. То наша літургія пройшла на дуже високому духовному рівні. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Смачний сезон, фрукти на продаж, підписання угоди, важлива співпраця. Таким був цей день очима наших журналістів. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.